Всім привіт! На календарі 5 березня 2019 року, а ми вже виїхали підживляти псівалочкою наші посіви озимих культур. Вже, власне кажучи, годинки 3 дня 5 березня, ну ми вже вклали десь з 11-ї, поки там налаштування, поки те да се, свої оці шматочки, там по 2 гектара, по 3 гектара, по 4, 12 гектар, виходить, уклали. Зараз переїхали на більший шматочок, 12 гектарів пшенички нашої озимої. Зараз ми йдемо по нашому широкорядному посіву. Значить, що по ситуації? Підживляємо, значить, карбамідом. Зараз, в даний момент, виїдемо на посіви звичайні з 15-сантиметровим міжряддям, і потім для експерименту засипемо селітру. Дуже, ну як, факт, який би хотіли засвідчити, засвідчимо трошки пізніше на рахунок цих двох добрив. Зараз, в даний момент, йде карбамід, ну гарантовано 130 кілограмів, 100% йде. Тут може навіть від 130 до 140, але 130 – це найменший результат, який йде безумовно зараз. Значить, що у нас тут по ситуації з полем? Значить, на широких цих посівах бачите, що робиться вже з землею. Плюсова температура у нас вже більш-менш таке заморозочок вночі, там мінус 1, мінус 2, було мінус 5 на днях. Зараз же ж більш-менш тепло. Ось така ситуація на полі, такі черепки, неначе вже дуже-дуже пересохла земля, і ми вже пізно тут, але ж ні. Зараз спробую вам показати. Це так здається лише зверху. А взагалі земля ось вона легенько, кірочка згортається, і зразу там є волога. Зараз якраз батько вертається, покажу вам після проходу, що виходить. Скоріше за все, зараз після внесення добрив ми баронувати не будемо, бо, в принципі, непогано виходить, і так зараз подивимось з вами разом. А от через час, там, тиждень-два, як там буде погодка, обіцяють дощі 10-го числа, тоді можна буде заскочити і пройтися метеликом, щоб було все добре. Зараз покажу, напевно, звідси буде краще видно. Закладаємо добрива на від 2 до 3 сантиметрів приблизно. Ось така картинка виходить після проходу. За сонцем, я думаю, поганенько, може так краще буде. Ні, воно і так сонечко. Ну, загалом, я думаю, ви бачите різницю зараз покажу. Якщо брати, де не пройдено і де пройдено, ну, різниця ж помітна. А за сонцем навіть гірше. Ну все рівно вона помітна. Ось ці черепки, вони зриваються, ось воно, ґрунт. Добрива, ось зараз попробую знайти. Де вона? Ага, ось о. От зараз, ось о, воно, давай, покажися. Ну загалом, ось о, гранулочка. Десь була між пальців. Де вона подія? А, ось о. Ось, я думаю, ви помітите на екрані, біленька цяточка. Тобто добре валягають в сереньку землю карбамід. Добре, ну звісно, частина є ось на верху лежить. Ну не без цього ж, ви ж це прекрасно розумієте. Значить, отак от. Робимо ми це діло, карбамідом годуємо, тому що ми черпаємо інформацію з одноіменного каналу Grovex. У них також є і свій інтернет-магазин, який також називається Grovex, комфортний магазин Аграрія. Grovex – комфортний магазин Аграрія. А зараз ми ж знаходимося у себе на полі і, як то кажуть, робимо так, приблизно так, як вони показують в своїх відосах. Ну, в плані, я маю на увазі добрив з пролонгованою дією карбаміду порівняно з селітрою. Але все ж таки селітру будемо кидати для контролю надалі. Ось у нас ось такі ось виходить посіви, це де широке міжряддя 30 сантиметрів. А тут ось звичайні наші. Ну, земля потріскана, що там однаково. Ну, тут більш красивіше виглядає за рахунок того, що все ж таки міжряддя 15 і краще неначе виглядає. Ось так ось. Зараз підемо, покажу вам за добрива, що я там наміряв. Ми ж плануємо
приблизно в таких же ж налаштуваннях вносити і селітру після карбаміду. Але, ну, звісно, це факт відомий, в багатьом, і нам, в принципі, був, але ми не знали, наскільки саме. Юра, давайте я поексплуатирую. Пошли, густину поміряємо, добре. Вон, я все приготував, там почти, ну, селітру я відкрив, включаю віса. Ну, таруй. Ну, баночка така літрова, ну, неважливо, навіть якщо 900 грамів, ну, повлітрова вона, да? Ти оттарував? Так, тара, дивимося, 440 грамів, 439 приблизно. Та там відкрито. Я вже ж набирав за кадром, просто, щоб показати. Ну, різниця, блін, бешена, Юр. Да. Ну, приблизно в ущерб, отак от баночку Юра набрав. От я набирав більше, ну, добав, щоб в ущерб було. Кілограм я набирав сюди, поняв? В банці був кіло. Ну, от, опа, хорош, хорош. От рівненько, без гірочок, так, без нічого. Воно дує. Ну, дує вітер. Ну, яка, о, майже кілограм, грубо кажучи. Висипай карбамід, бери, воно у відрі стоїть на полу. Майже кілограм, яка різниця? Вітер, не вітер, майже кіло. А ну, набирай. Так само приблизно там, ну. Щоб це. Та нахили, я б ще з відра насипав. Там зігнуте воно ж там є, щоб не розсипалося, набери. Юра, не треба дорогу удобрять. Бур'яни тут і так ростуть, хорошо, хорошо, приблизно так. От, густина карбаміду у нас ось така. 250 грамів. Третя частина майже, так? Да? Майже на третю частину, тобто перед висіванням селітри нам потрібно буде... Майже третя частина, 250 грамів. Ну так, да, треба буде цей. Закривати лючок, виходить, ну, перерегулювати. Регулювання ми для карбаміду, ну, покажемо трошки пізніше. А це ж для нас треба буде хоча б по дирочки ще позакривати, щоб менше ж було, бо висипеться все на гектарі. І вийде селітри не 130 кілограм, а 200. Так, тим часом працюємо. Друге коло з засипаною селітрою. Для орієнтиру, після клина виїхали на довгі гони 5 метрів від клина і почали засипали селітру. Значить, по налаштуванням точно знаю, що між 130-140 кг карбаміду виходить середня швидкість на туковому апараті. Заслонка кожна, та що регулюється для кожного рядка, третій зверху отвір. Оце буде у нас цей результат. Це для нашої сівалки. Це і собі, ну, може комусь згодиться. Я думаю, в принципі, налаштування повинні бути більш-менш однакові. Так як селітра у нас на 25% щільніша, тобто вагу має більшу у відрі, як то каже, да? Ми вирішили не міняти швидкість обертання тукового апарату, а просто прикрили заслінки ці кожну для кожного рядка на одне ділення. Тобто раніше була третя зверху для карбаміду середня швидкість, зараз друга зверху, другий отвір і середня швидкість обертання теж. Що до чого, покажу далі. Працюється, в принципі, все нормально, нічого ніде не залипало. Ну, ми ж сипали окремо карбамід, зараз окремо селітру. Далі продовжимо після цього окремо далі карбамідом. Скажу, скільки кіл вийшло для загального, як то кажуть, плану, да, скільки вийшло по селітрі. Ну і будемо продовжувати роботу і далі. Зробимо сьогодні якомога більше гектарів, бо так хмарками затягнуло, може пощастить і буде більш який дощик може ляпне. Так що так, на цьому робимо паузу, зараз буду дивитися, що там по селітрі і продовжувати роботу.
Ну що ж, продовжуємо роботу. На даний момент ми знаходимося на полі озимого ячменю. Значить, від початку поля, отам згори, орієнтир зараз роблю, зробили ми 3,25 гектарів. Зараз, виходить, засипали вже карбамід. Норми у нас всі ті ж, налаштування все те, що і робилося, казалося на початку відео. Тут у нас поле, виходить, воно таке більш з бугра. І прямих сонячних променів якби менше, і тут сиріше. Сиріше, але, ну, тим не менш, краще. Коротше кажучи, краще, ніж вчора виходило. Я думаю, ви бачите це зараз на камері, бо видно, що земля більш темніша після проходу сівалочкою. Лягає все нормально, все добре, тут навіть і краще, скажу. Тобто тут питань зовсім ніяких немає. Ячмінь має ось такий ось вигляд. Кінчики трошки такі пожовклі, побиті, видно, такий пілюлей трошки получив. На камері передача кольору може трошки шкутильгати, але, в принципі, він живий, все нормально. Не гірший, ніж минулорічний на момент 5 квітня, який дав нам, в принципі, 35 чи 37 центнер. Ну, сподіваємося, що і цей не дасть, як то кажуть, менше. Значить, що у нас тут по цьому ділу, зараз покажу. По земельці у нас виходить, ну, теж, таке саме, кірка схожа. Сьогодні, зараз трошки ще тут побуду і поїду, напевно, боронувати, щоб не прогавити цей момент, щоб добре розбивалася грудка на оранці, а на рихлені вже будемо орієнтуватися по ситуації. Відоси, звісно, буду знімати і додам посилання зараз в верхній частині екрану про відео про боронування. Кому буде цікаво, можете зайти і переглянути. Про посіви, що тут і як посіяно, коли посіяно, теж посилання додам. Кому цікаво, будь ласка, заходьте і дивіться. Так що так, на цьому все. Далі вже зустрінемося на полі пшениці, я думаю, де, ну, після кукурудзи та, що посіяна. Це у нас там Богдана посіяна, те, що у нашого знайомого Павла брали. І, а далі наша, да, посіяна оця була. На кукурузі там пашина посіяна, а то далі, да, наша ж, по-обична, да? Ну, а то наша, звичайно, ну, я, правда, назву її вже не пам'ятаю. Чи, о, Одеска 267, да. Ну, добре. Так що, продовжуємо роботу. В принципі, все нормально йде, все добре. Всі попросипалися, хто баронує вже, хто підживляє теж. Ну що ж, завершуємо підживлення наших озимих зернових. Зараз ми знаходимося, де у нас посіяна пшеничка Скаген від нашого підписника. Виглядає вона достойно, дуже достойно виглядає, безперечно. Врожай, я думаю, розставить всі крапки над «і», але навіть візуально, я думаю, порівняти було з чим, і ви бачите, що тут набагато яскравіша картинка і по кольору, і по розкущеності. І взагалі по стану загальному. Значить, ну, ясна справа, і попередник кукурудза згоден, безперечно, але з полем, яке я не засняв, бо був, ну, після кукурудзи пшеничка, що Юрко з батьком підживляли, бо я почав боронувати, не було можливості зазняти. Але там з коптера повинні були кадри бути, тільки новий, думаю, останні їх і бачили. Там дещо гірша ситуація, ну, там постійно наша пшениця, от там вона гірше виглядає. Ну, нічого, будемо міняти. Будемо міняти. У нас це, виходить, три конкуренти в цьому році. Богдана від Павла, нашого знайомого, Скаген від Валерія Тимошенко, по-моєму. По-моєму, Валерій Тимошенко. Якщо ні, дуже глибоко вибачаюсь, бо не був готовий імена прямо називати. І наша та старенька, Одеська 267.
Значить, ну, по вигляду поле тут після проходу, ось бачите яке, тобто навіть пшеничка є після проходу, земелька сиренька, добриво добре лягає в землю. Куди треба боронувати тут, ясна справа, і не вийде, і не треба зараз, власне кажучи, зараз після проходу, бо кірка і все інше, все розруйноване, як повинно бути. Випаровування вологи, я думаю, ми зменшили до мінімуму. Ну, власне кажучи, можна, думаю, так сказати. Ось, власне кажучи, і все на цьому. Підживлення завершається зараз, уже буквально 5 хвилин там. Коло ще і все, і на цьому і все. І будемо чекати дощиків. Як казав раніше, з 10 числа там дощик обіцяли. Єдине, що, звісно, ми б справилися навіть набагато швидше, якби була там СЗ-шка наша захватом 5,4. Тобто, є привід задуматися над новішою моделлю, але, ну, в принципі, під класичну технологію, я думаю, але більш новіших. Ну, виробників зараз на ринку дуже багато, і у кожного свій екземплярчик, кожен по-своєму цікавий. Ну, це так, думки на майбутнє, як то кажуть. Було б непогано нам придбати 5,4 там, з транспортним, з усім, щоб було зручніше переїжджати. І захват, самі розумієте, в півтора рази це... Як мінімум в півтора, а то 1,75 разів ви будете швидше працювати. Ну, на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Дивіться наші нові і старі відоси. Підписуйтесь на канал. Коментуйте. Лайкайте, дизлайкайте. Що кому заманеться. До побачення.